Скажу вам, дочки і сини, всього себе скажу у цій розмові. Нема в житті напівціни, нема в житті напівлюбові. Можна знайти в природі півтони, можна життя спинити на півслові. Але нема в житті напівціни, але нема в житті напів любові. Замало слів, німіє голос, мовкнуть вуста, щоб прославити людину могутнього духа, возвеличити великого страдника, борця за його страждання, терпіння і муки.
тобі складаю, князю любий, за всі твої труди і добрі діла, за витривалість і любов без краю до люду свого і його добра, щоб Україну страдницю звільнити і Бога привернути всім, а матерям обтерти сльози, всіх діточок привести в дім. Thank you.
Зараз доїжджі рідку на розпутті долі України, в часин дітій, коли задніплюється благодатна днина, і піснею пісень лунають материнські колискові, в святині української сім'ї народилась дитина. Твоє ім'я Йосиф, народжений в селі Заздрість Теребовлянського повіту Тернопільської області 17 лютого 1892 року. Батько Іван Коберницький, мати Анастасія Дичковська, псевдосліпий. Взяв Йосиф від прапрадіда, якого осліпили москвити, котрий воював на боці гетьмана Івана Мазепи проти царя Петра І. Взяв те псевдосліпий і в долі як мученик, як воїн, як козак. Ти людина, тобі дано любити, боротись, дивитись на небо, ти частка вічності, тобі дано. Maria.
Йосиф закінчує початкову школу, Тернопільську гімназію і вступає до Львівської духовної семінарії. Напливає спомин, як семінарист Йосиф зустрічається з митрополитом Андреєм Шептицьким. Ваше Преосвященство, митрополит підводить голову. Перед ним на колінах стоїть молодий семінарист, котрий цілує Шептицькому руку. Митрополит хрестить його голову і просить сісти на крісло. Слухаю вас, юначе. Кімната порожніє, зосталися тільки двоє. І в каміні тріскочуть дрова. Що тривожить вас? Перші уроки і перші заняття в духовній семінарії підтвердили, що ви готуєте гідних парохів для міст і селищ, і сіл Галичини. Проте мої наміри і прагнення набагато більші, бо я хочу проникнути в глибини духовної науки. Чи можу я просити вас, ваше Преосвященство, надати мені можливість поглиблення студії? Як звати вас? Йосиф. Не те цінно Йосифе, що хтось подає, а те, що сам здобуваєш. Коли переконаюся в істинності вашого бажання, тоді повернемося до нинішньої бесіди. Йосиф підводиться, кланяється. Митрополита Шептицького вуста тихо, проте задоволено промовляють: Йосиф.
Митрополит Андрей Шептицький, помітивши у Йосифа здібність до науки, велику працелюбність і побожність, відправив його вчитися до Австрії, до Риму. В 30-річному віці Йосиф Сліпий прибув до Львова. 3 роки викладацької діяльності, роботи, і Шептицький призначив отця на посаду ректора греко-католицької духовної семінарії, згодом ректором Богословської академії, головою Богословського наукового товариства і редактором журналу «Богословія». 22 грудня 1939 року під час більшовицької окупації митрополит Андрей висвячує його на єпископа з правом наслідства. Згодом по смерті митрополита Андрея 1 листопада 1944 року Йосиф Сліпий став главою церкви. 22 червня 1941 року НКВД мало не вбили єпископа Йосифа із багатьма священниками, котрих вивели з Святого Юра, поставили під мур і ззаду скорострілами стояли. Боже провидіння тоді врятувало йому життя. А тернистий, 18-літній, тернистий, довголітній шлях розпочався 11 квітня 1945 року. Ув'язнений радянською владою, він пройшов крізь жорна страшного режиму. Таємні судилища, допити, підглядання, морення голодом, знущання, плювання спиткувалися злочинці і кримінальні авторитети того режиму, опричники того режиму. Під час ув'язнення він дуже хворів, мав поломані руки, ноги, обморожені кінцівки, падав фізично вже на землю. Однак морально і духовно був твердий, як скеля. Thank you.
дорозі сосни, скрипіли обмотані лахміттям чоботи сірих тіней, котрі колись були людьми. Скаженіла холодна сибірська тайга. Сірі промерзлі постаті рубали калиби, тягали, збивали від холоду для захисту від вітру і морозу. Скулені ходили одні повз одних, такі однакові, задивлені в землю і в свої чоботи, подерті, пов'язані шнурками. Один тільки вирізнявся, найвищий, найпростіший у чорному, з великим хрестом на грудях. Хотіли зірвати хрест, не дав. Спершу зрвіть голову, а потім, казав він твердо та безстрашно. І ворог скорився, не зміг сягнути брудною рукою по хрест. І він так і не розлучався з Богом, з молитвою, з хрестом і з пречистою дівою. Thank you.
1963 рік Йосиф сліпий звільнений і їде до апостольської столиці, до Риму. Радянська влада вважала, що вже літній митрополит, вимордований таборами, довго не житиме, і тому дали згоду на звільнення. Тюремний одяг Йосиф взяв з собою і передав до музею в Римі. На другий день мав він зустріч з папою Іваном 23. Він повідомляє і мовить, що це була особлива, зворушлива зустріч. Коли я зайшов на зустріч, йшов мені папа. Прийняв мене, обняв і почав плакати. Я йому подарував мапу СССР з позначками концлагерів, де я сидів. Подумати тільки, лише Господь і Божа Пречиста Мати могла порятувати і дати мені життя далі. В Римі і по світу їдучи, всі мовлю про свою землю, про Україну, бо вона моя, вона наша. І я люблю не лише словами, але своїми ділами. Ось де мій труд, каже Йосиф сліпий. Це собор Святої Софії. Український католицький університет. Це монастир студитів, як острівок монашества і благочестя. Це патріархат. Кличу всіх іти слідами мого вчителя Андрея. Бо Божий пастир, що творить націю, вірить, що праця ніколи не є надаремною. Праця церкви трудна, однак не безуспішна.
Україні завжди був запит на честь, гідність, лицарство і служіння. Патріарх Йосиф Сліпий, пишучи заповіт, бачив в Україні нових борців за волю, за долю України. Всіх тих оборонців рідної землі, рідного слова, національної культури. І коли страх, байдужість по-снайперськи цілять в твоє серце, встали воїни Христа, нащадки, справжні діти, за матір, за землю, за свободу. Україна мирована миром, і ми переможемо. Про це вірив кардинал, патріарх Йосиф Сліпий. Молюся за вас, брати, благословляю вас, як глава Української церкви, як син українського народу, і заповідаю вам, мої українці, щоб ви любили один одного. Oh!
найважче випробування життя. Життя як мить, як спалах зорі на світанні, як та свіча, що раз і догорить. 7 вересня 1984 року Йосиф Сліпий підійшов до вічності. В цей час папа Іван Павло ІІ летів гелікоптером до Канади, довідавшись, що не стало, перестало битися серце кардинала Української церкви. Повернувся, розвернув гелікоптер і приїхав до Святої Софії вклонитися патріарху. Попрощався, освятив його освяченою водою. Це визнання патріарха, українського люду, української держави, себто нас усіх. У 1992 році Йосиф Сліпий повертається до рідної України, у Святий Юр, у крипті поруч з своїм вчителем Андреєм Шептицьким. Пішов з життя, та не з пам'яті народної, бо тільки той, хто совістю співмірний по смерті, буде жити в небесах.
Як же ми маємо дякувати Богові, що Українська греко-католицька церква, вихована великим митрополитом Андреєм, вміла в той страшний час і великого бажати. Із усього вміння виріс у нашому народі муж великий, сильний, залізний князь церкви, в'язень Христа, теолог, науковець, великий і просто душпастир. Кажуть, що людина ніколи є настільки велика, як тоді, коли вона в поклоні перед Богом схиляє голову. Ніби ногами стоїть на землі, все ж серцем підноситься до Бога. І нині ми у цім храмі, дорослі і діти, родинами, бо родинність вічна в поклоні Божій Матері, Богові, за дар життя, за безсмертя душі, за віру, за пам'ять і за любов, що ніколи не вмирає.
після академії з нагоди 125-річчя від дня народження патріарха Йосипа Сліпого завершена. У концерті брали участь хор, оркестр та солісти, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка, заслуженої академічної капели України «Трембіта». Слава Ісусу Христу! Дорогі артисти, солісти, хористи, музиканти, сердечно хотів би вам сьогодні подякувати за це, що ви йдете в український народ і свідчите, і говорите, розказуєте про віру нашого великого мужа патріарха Йосипа. Розповідаєте про його свідоцтво Христові, яке він пройшов. Ви, будучи сьогодні у нас, це є дуже історичний момент і історична подія. Чому? Ви є спадкоємцем львівського баяна, заснованого 1891 року. Того музичного товариства, як і першого українського музичного товариства в Галичині, яке просвічувало наш народ. Навкруги себе гуртували різні хори, переміські, баян, інші колективи. Ви були разом з нами в Линах, коли посвячували пам'ятник отцю Михайлу Вербицькому, ви співали. Накладом і зусиллями львівського баяна був поставлений перший пам'ятник Вербицькому. Це товариство зостало знищене 39-го року комуністами. Тоді перше, що зробили, то нищили тих людей,
які просвічував український народ, знищили товариство наукове імені Тараса Шевченка. Ви відтворилися, ви по сьогоднішній день їздите по Україні і розповідаєте про таких людей, які патріарх Йосип. Сердечно вам сьогодні за це дякуємо, що ви приїхали до нас до Польщі і дали свідоцтво про патріарха Йосипа. Сердечно дякуємо всім вам, зокрема кожному артистові, солістові, пану диригенту Миколі. Сердечно дякуємо для пана Михайла Перуна, автора проєкту Товариству Фундації Андрей. Сьогодні день цього концерту не відбувся, коли не наш митрополит Євген, який вас послухав, побачив, запросив до нас, нашого собору, з тим концертом. Ми вдячні нашому митрополитові і для пана Михайла Перуна. Сердечно дякуємо також за це, свідоцтво, яке дав сьогодні перед концертом наш архієпископ Кіріан, який особисто зустрічав патріарха Йосипа. Я думаю, що сьогоднішній день залишиться в пам'яті кожному з нас, хто прийшов сьогодні і ще раз собі пригадав постать патріарха Йосипа, його мужність, його віру, його свідоцтво в Христа. Щоб наслідувати його діла на лавці розкладений його заповіт, який він залишив не тільки, щоб написати, але щоб його виконувати. Кожен може з собою взяти, прочитати і йти його слідами. Слава Ісусу Христу! «2017 рік присвячений патріарху Йосипу Сліпому, адже 125 років тому патріарх Йосип народився, 100 років тому він отримав ієрейське свячення і 25 років тому був перенесений зі Собору Святої Софії до Собору Святого Юра у Львові. Я тримаю в руках книгу Ярослава Пелікана, яка називається «Ісповідник між Сходом і Заходом», яка вважається найкращою біографією про патріарха Йосипа. І професор Пелікан завершує свою книгу такими словами. Свого часу Емерсон сказав про Мікеланджело: можна повторити і про патріарха Йосипа Сліпого. Він збудував краще, аніж умів, увесь християнський світ, і на Сході, і на Заході, стоїть у боргу перед ним. Сьогодні впав невеличкий сніг, а уявіть собі, 18 років по каторгах, морозі, витримати, повернутися у Рим і зробити церкву такою, як вона є сьогодні. Я особисто би хотів сердечно і від свого імені, від імені всіх тримітян подякувати високопреосвященнішому владиці Євгенові, архієпископу і митрополитові Перемишсько-Варшавської архієпархії, який ласкаво нас сьогодні запросив. І тими теплими оплесками, як приймає найстарша українська і Перемишська єпархія, найстарший український колектив, все сказано. Архієпископи, вам сердечно дякуємо. Невеличкий подарунок, коли святіший отець Іван Павло ІІ був проголошений блаженним, цього ж дня у Львові ми зробили прем'єрне виконання нового твору львівського композитора Мирослава Волинського «Тотус Туус», який є присвячений власне постаті святого Івана Павла ІІ.
Ніхто протягом історії краще не звертався до українців, як Іван Павло ІІ. Владико, це для вас і для вашої архієпархії. Коли були ми в цьому році на синоді єпископів у Львові, саме 9 вересня в річницю, коли згадували пам'ять патріарха Йосифа Сліпого, нас запросили до собору Святого Юра. Мовляв, буде концерт. Ви знаєте, тих концертів є багато різних, і так кожен скептично на це дивився концерт. Так і ми тут запрошували сьогодні вас, прийдіть на концерт. Ті, що якось так вчулися в це, прийшли, але для більшості слово концерт якось так, не все воно, не все беремо його до серця. Але коли я почув в соборі Святого Юра цей концерт, який ми тут мали нагоду бачити, чути сьогодні, я собі сказав, цей хор, ті пісні, ті слова також повинні ви почути тут в Перемиші, бо ми є частиною цієї церкви. Ми є спадкоємцями також патріарха Йосифа Сліпого. Тут з нами є наші мученики. Наш владика Перемишлі Йосафат, Лакота, які знали його, спілкувалися з ним, і які разом з ним розділили цю судьбу нашого народу, нашої церкви. Я хотів, щоб цей сьогоднішній концерт дійсно розпочався словом нашого владики Івана, архієпископа Івана, який знав особисто патріарха Йосифа Сліпого. Бо не може бути кращого свідоцтва, як це, як ця особа, яка знала ту особу, яка знала іншу особу. Він його знав, спілкувався з ним. Разом відроджували нашу церкву в Польщі. А сьогодні ми що маємо робити? Продовжувати це святе діло. Водити оцей заповідь патріарха Йосифа, побудований на мудрості митрополита Андрія Шептицького, на його терпінні водити життя. І не змарнувати цього дару, який вони передали нам. Дару свободи. Цієї свободи, за яку надалі наші брати і сестри на Україні гинуть. Дару єдності. І віри в перемогу добра над злом. І, напевно, це, коли ми будемо це носити в своїх серцях, це все, про що міряв наш духовний батько митрополит Андрій Шептицький, його духовний син патріарх Йосиф Сліпий і всі його наслідники, це все переможе в нашому житті. Ми станемося спадкоємцями. І це все станеться частиною нашого життя. Так що дуже-дуже сердечно всім за це дякую. Насправді, ви сьогодні закрили нас і наново всили в наші серця надію, що варто боротися за правду, за добро, за наше спільне українське життя. Дякую вам дуже. Дякую на пана Михайла, якого я колись мав нагоду зустріти в Римі. Такі цьому не поз'єднані, такі, знаєте, пересічний студент. Бігав сумкою десь там в римських університетах, а сьогодні виріс на велику родину. Михайло, дякую вам. Я, владику, ще пам'ятаю, як професор у львівській духовній семінарії, який приїжджав з Польщі до нас на виклади. Дякую вам сердечно. Особлива подяка архієпископові Іванові, який зробив структури Української греко-католицької церкви тут у Перемишлі. Але владика Іван є роджений на Старосамбірщині, а на Старосамбірщині ще є роджений великий український композитор Мар'ян Кузан, який з нагоди тисячоліття хрещення Руси України написав велику ораторію Неофіти на слова Тараса Шевченка. Ораторія, яка святкувала тисячоліття хрещення Руси України по цілому вільному світу, тому що Україна тоді ще була у Радянському Союзі. І саме українську прем'єру була виконала заслужена акапела України «Трембіта». Владико Іване, це від трембітян вам також невеликий подарунок.
Також сердечна і велика подяка отцеві настоятелюві собору святого Івана Хрестителя нашій історичній катедрі у Польщі. Отже, Богдане, ми вам сердечно дякуємо за цю організацію. Воно здається, що так все просто, але з отцем Богданом ми протягом 2 місяців переписувалися, спілкувалися по телефонові і сьогодні приїхали, нас надзвичайно гарно і тепло прийняли. А ми вам, отже, Богдане, хочемо подарувати експериментальну музику. Декілька років тому спільно з капелою «Трембіта» наш львівський композитор написав архієрейську літургію для хору і оркестру. А скажуть, а це ж не східна традиція. А ми їм скажемо, а дослідник українського і гімнографії професор Юрій Ясиновський дослідив, що у другій половині 18 століття у соборі Святого Юра протягом 50 років всі великі літургії відбувалися з хором і оркестром. Очевидно, сьогодні це експериментальний проєкт, але ми вам сердечно хочемо подякувати і вам спрезентувати цей невеличкий дарунок. Дякуємо всім вам, що ви разом з нами молилися і перейшли дорогою патріарха Йосифа, дорогою, якою сьогодні йде Українська Греко-католицька Церква. І на завершення давайте помолимося за Церкву і за Україну. Я перепрошую. Високопресвященство, всечисліші отці, шановні парафіяни, я також не міг би не сказати. Пару слів, це не займа вашої уваги. Нам дуже сьогодні було приємно, бо ми відчуваємо, коли нас публіка сприймає, а коли вона не сприймає, тобто вона собі уважна, знаєте, буває, що діти крутяться і так далі. Сьогодні ми просто виповнені вашою увагою. І нам працювалося сьогодні дуже легко. Нам потрібно було розкрити образ великого патріарха. Ми хотіли це зробити, а ви хотіли це слухати. Мені сьогодні дуже приємно. І хоч ми сьогодні поминальний якби, такий концерт, але ми вам на кінець заспіваємо многоліття на вашу честь, щоб все було у вас добре і щоб ми ще мали можливість зустрічатися. Зараз сподіваємося, що в тій церкві сам люди, хто вже прийшли теж познати постать вибітного патріарха. Сердечно дякуємо. І для всіх присутніх в залі многоліття. Намного і благоліття вам.